Всем привет, друзья! Рад всех бачить. О, короче, в общем, зимняя рыбалка у нас в цьому году, конечно, ну, не дуже, потому что три раза лед ставав, за неделю расставав. Ну, все-таки, сегодня мы порыбачим на плотвичку, на річки Сексагань. О, це уже последний лед буде. От, як бачите, там воно уже розтає на серединці. Я метрів 7 від тої води, що там. Там лед де-то 8 сантиметрів. О, прикормив. Ну і зараз попробуємо половити плотвичку. Я вже прикормив. Прикормка у мене сире пшено. От, воно привлікає цвіт. О, і рибка, якщо його їсть, вона не наїдається, тому що, як я завжди казав, желудок її не переварює. І вона завжди остається голодна. Як приманка, пшено отлично годиться. І так, друзі, давайте приступимо. Без коментарів буде рибалочка в повнішій тишині. Так що давайте закриємо сезон зимньої рибалки в цьому году. Да, друзі, і всім спасибо велике за камеру. Як бачите, зараз я знімаю на нову камеру Panasonic SD90. От, вона, звісно, не нова, беушна. О, ну, ви знаєте, HD качество отлично дає. Ну, і якщо вам подобається відео, поділіться цим відео в соціальних сетях своїх, тим самим ви поможете каналу розвиватися.
выйди сюда. Стоп. Дерті в луночку насипим, буде потихоньку намакати, опускатися на дно, якраз буде безперервна прикормка йти. О, зажрала. Иди сюда. Ух ты. Иди сюда. Баночка з часничком. Та прелість. Тільки пальці трошки замерзли, неудобно їх надівати. Давай. Иди сюда.
ты, блин, хорошо хапануло. Но мимо. Та ти дивись, хорошо ж так приподняла, а? Ну, блин. Так, друзья, клюв уже слабий, сонечко сіло. Ось подивіться, що ми сьогодні впіймали. Я думаю, рибалочка вийшла сьогодні непогано.